Останній тиждень червня, в період з 24 по 30 червня, у пологових будинках Хмельницького народилась 81 дитина. У Хмельницькому міському перинатальному центрі на світ з'явилось 42 дитини, з них 22 дівчинки, а також 20 хлопчиків. У Хмельницькому обласному перинатальному центрі народилось 39 дітей, 19 дівчаток та 20 хлопчиків, із них дві двійні. 4 хлопчика. Бажаємо здоров'я новонародженим та їхнім батькам, мирного та спокійного дитинства.